повідомлення наостанок. Цієї п'ятниці о 19:45 у студії ток-шоу «Ми» відбудуться дебати. Кандидати на посаду міського голови відповідатимуть на запитання один одного і журналістів провідних видань області. Запрошені лідери передвиборчих рейтингів, серед них Андрій Райкович, Артем Стрижаков, Андрій Табалов, Рафаель Санасарян, Віта Атаманчук та Андрій Лейбенко. До питань ведучого та опонентів долучаться також журналісти друкованих ЗМІ. Отже, початок о 19:45 п'ятницю на каналі «Кіровоград». Можна знайти аналогію у випусках під час попередніх виборів. Єдине, чого не було раніше, це чітко визначеного хронометражу, порядку виступів, ну і інших чинників, як то участі журналістів, їхніх питань. Тобто такі формальні речі. В принципі, кандидати зустрічалися в нашій студії один з одним і під час цих виборів, але чітко регламентованих речей ми раніше уникали. Сьогодні спробуємо це зробити.